Кофта Хеликон. Модель Classic Army. Чудовий, якісний фліс. Колір олива. М'якенька, тепленька, зручна. Манжети на ліпучках. Гарно укріплені ліктики для того, щоб ви їх не замазували, не протирали надто швидко. Ось так. Гарно укріплені плечка, щоб коли піде дощик, ваші плечка не змокли. Класна, зручна. Кишень додаткових на рукавах тільки одна. На лівому. Нагрудна кишенька. Середньої глибини. Укріплені на грудях так само. Місця для шевронів немає. Що означає, що можна її носити і в більш вільний від шевронів час. Комір стійка. Стегна регулюється резинкою. Зсередини має ось такий гарненький підклад. Це для того, щоб волога зайва виводилася, щоб був прошарок між тілом вашою, наприклад, футболкою і кофтою, щоб волога не збігалася, не збирався конденсат, щоб все було зручно. Це підклад від кишень. Класна, зручна, хелікон – це завжди якісно, завжди зручно і надійно. І наші котики про це знають. Правда, котики? А вже весна, вже треба оновлювати ваші гардеробчики. Особливо деякому, кого не трішки попсувалися. Буває. Котики, гатіть. У вас це гарно виходить.